В Україні через тютюн щорічно помирає 120 тисяч курців. Жахлива статистика надихнула активістів на оригінальну акцію. Вони пропонували місцевим курцям кілограм яблук взамін на пачку цигарок. Побачили, що люди дуже підтримали нас в цьому, тому що ви бачите, це в мене і в кожного волонтера мінімум там 10-20 пачок є вже. Тобто вони обміняли і люди зрозуміли, що оце от отрута. А оце от здоров'я. Жителі міста по-різному ставились до пропозиції. Не всі погоджувались на умови акції. Одні обіцяли кинути курити, інші просто яблучок хотіли, а дехто взагалі відмовлявся від обміну. Ну, знаєш, що це вредно. І треба кінчати з цим ділом. Ну, так попросили поміняти. Може, і я кину курити колись. Це здоров'я. Моя дівчинка любить яблука, нормально. Я собі ще встигну пачку купити, а яблучка теж такі нормальні, так що все супер. Тільки спосіб життя, певно. Волонтери планують провести певну статистику, скільки людей погодились, а скільки ні. Потім зібрані цигарки поламати та викинути у смітник. За їхніми словами, саме там їм і місце. В кінцевому результаті їх символічно поламаємо. Просто для того, щоб як символ того, що куріння воно шкідливе і з ним треба боротися, ламати його. Так, як ці цигарки. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.